Вітаю вас, шановні глядачі. У нас новенька гра XCOM 2, в яку я вже давно хотів зіграти. Навіть її придбав, і вона в мене в бібліотеці дуже давно лежала. Настав час. Подібні ігри я колись грав. Це тактична стратегія. Назва подібної гри UFO. Якщо хтось такою грав, UFO, можете написати в коментах. Я теж грав в UFO. Що ж, зразу відповім на питання за українізатор. Внизу в описі під відео, там буде посилання, написано українізатор, тицяйте на те посилання і там буде крок за кроком все написано, що вам робити, як довідка така. Виконуйте все і буде у вас українська мова в грі. А ми розпочнемо. Поїхали. Нова гра, фахівець, тут нічого змінювати не буду. Я вперше граю в цю гру, тому мені потрібні ці навчальні повідомлення, нехай вони будуть. Субтитри теж будуть. Спробую швиденько вам читати. Розпочнемо. Пожвавлення росте. В той час, як у містах по всьому світу готуються відзначити 20-ту річницю Дня Примирення. Тисячі людей вже вишикувались на місці Великого Дня Примирення, щоб відзначити утворення Альянсу Адвента. Виконуючи обіцянки дані людству, Адвент може відкрити 12 нових клінік генних технологій в різноманітних місцях по усьому світу. Незважаючи на спробу нападу зі сторони екстремістів, завдання на новій споруді в Парижі будуть проводити без змін. У відповідь на неспровоковане вторгнення, напередодні самого улюбленого нам свята, спікер звернувся до нас. Купка дисидентів знову хоче повторити помилку старого світу, наносячи свій удар в той час, коли ми віддамо шану шляхетному Спасителю, який знову і знову хоче надати нам лише дружбу та співчуття. Однак ця пуста діяльність ніколи не порушить зв'язок між людством та старішинами. Миротворці сили вже здійснили декілька попереджуваних арештів відомих екстремістів. Громадяни, будьте впевнені, що сьогоднішні урочистості будуть продовжуватись, як і заплановано. Перфект. Ми, походу, екстремісти. Розуміло, за кого ми граємо. Адвент просить вас про необхідність повідомляти про всіх підозрілих осіб найближчому миротворцю. Пам'ятайте, що тільки разом ми можемо побудувати краще майбутнє. Наближаюсь до місця. Ви були праві. У них сьогодні справ по горло. Загроза 2. Повідомте стан. Небажаний гість. Готовність 60 секунд. В них тут такий план. Опа. Як це сплановано. Морбаутен. Це він що каже? На Прибульському, кажеш, Морбаутен. Чи що це таке? Ага, замінували. Що замінували? Морбаутен! Давай! Вау! Файно? Сигнал отриманий. Чітко та ясно. Небажаний гість. Твоя черга. О, небажаний гість, це підкріплення. Як тут це сплановано. Послухайте, спецефекти просто. Оці катсцени. Добре зроблені. Мені подобається. Давай зараз посмакуємо, що це за гра. Тактична. Сили Адвента стягуються до місця вибуху. Треба знайти ціль, поки ви не зрозуміли, що до чого. А що ж ви там такого запланували? Добре. Ага, це вже гра пішла. Для початку не попадайся на очі. Займай укриття біля стіни. Прийнято. Рухаюсь. Ага. Що у нас тут? Виберіть вказану точку та натисніть, щоб переміститись до бійця. Ага. Прапорець бійця. Прапорець бійця містить його показник здоров'я та кількість дій, що залишилися. У вояків перша та друга дія на хід. У бійця залишиться ще одна дія. Ага. Зрозумів. На місці, але тут занадто відкрито. Краще, ніж нічого. Спробуйте знайти більш закриту позицію далі. Бачу попереду повноцінне укриття.
Рухайся. Давай. Ага. Гість 2. Не відставай від гостя 1. Слухайте, ну мені вже подобається. Тобто оці дві позначки означають, скільки він разів може ходити. Тобто у цього вже 0. Я вже все використав. Захист. Я тільки не бачу повноцінну мапу. Ага. Ну, як в УФО, я пам'ятаю. Ну, в УФО було таке, що там починають з усіх, як таргани лізти, ці прибульці, і їх просто відстрілюєш. Як тут буде, я не знаю. Вояка може переміститися на велику відстань за допомогою ривка. На це підуть перша та друга дія. Ага. А давай спробуємо. Є? Тобто він швиденько може дві дії в них. Вони зайняли позицію, ми повинні прорвати оборону, залишайтесь поза ними. Прийнято. Ага. Тримайтесь у тіні, поки все не буде готове. Це наш шанс. Маскування. Маскування. У більшості завдань загін спочатку замаскований. Ви можете скористатися цим та влаштувати засаду. Пам'ятайте, що весь загін втратить маскування, якщо когось з вояків буде викрито. Зрозумів? Угу. Так, ну це таке, як навчання зараз йде. Покинути активне маскування, супротивник не скористатися з тим, щоб просунутися та влаштувати засаду. Давай. Є. Тримайтесь дистанцію. Якщо у вас є ефект, несподіванка не буде. Зрозуміло, що ефект у вас з несподіванки не буде. Вороги помітять бійця, якщо той підійде занадто близько. Небезпечні клітинки підсвічені червоним кольором. Ага. Все я побачив, тобто вони досюди можуть тільки бачити. Так, маскування я вон бачу, до речі. Давай, рухайся. Вони мають численну перевагу, але несподіванка на нашій стороні. Будемо сподіватися, що все вийде. Вау. Що сталося? Нагадай мені подякувати старому. Мені теж? Ми тут не завершили. Треба ліквідувати залишки сил супротиву. Вони в мене на прицілі. Дозвіл атакувати. Уперед. Так. Натисніть Enter або на кнопки D на мишці, щоб атакувати тактичний бойовий інтерфейс. Вогонь. Приховане спостереження. Глуха оборона. Ага. Вогонь. О, цікаво, як слухає. А я можу обрати іншу ціль? Ти чи тільки цю бачиш? Вистрілити. Все, я зрозумів, як обрати. Тобто цього він не бачить, цього не бачить, цього не бачить. Тільки бачить цього. 68%. Вогонь. Ой, добре вмазав. І хочу сказати, вони не почули тебе, не побачили? А, виявлення. Виявили. Добре. Втрата маскування. Весь загін втратив маскування. Якщо будь-який вояка буде активувати супротивника. Вибивають двері або вікна. Вояки опинились в зоні виявлення або стане помітний з флангу. Підтвердити. Тепер вони нас бачать. Пропоную спочатку стріляти, а потім вже нема. Так, давай. Ну, поки мені подобається. У нас є дві дії. Сміливість це добре, але дистанція замала. Обережніше.
Відкрити тактичний бойовий інтерфейс. Клацніть. Ага. А що там? Клацніть по зазначеній іконці головної мишці або натисніть Tab, щоб перемкнутися між різними цілями. Ага. Ага. 63, 38. А треба в цього лопашити, в котрого 63. А що тут ще? Ціль, дальність бойового засобу, добрий кут, низьке укриття. Давай, вогонь. Ой, добре. Дуже добре. Тепер в того залишилась ще одна дія. Ти ж ведеш рахунок? Ох. Слухайте, мені вже подобається. Все руйнується. Та просто... Я так просто не здамся він. Ой-ой-ой. Ні, ми втратили гостя 2. Дідько, нам не можна так ризикувати, слідкуйте за флангами. Виходить так, добре. А нафіг вона туди поперлась? А, бачиш, мені навіть вже і каже, куди йти, тому що це... А, це ж навчання, все ж може якби... Непогано спрацьовано, скористайся перевагою, поки вони... Ага, зараз скористаюсь. Зараз я скористаюсь перевагою. Пали його. Я... Тобі це сподобалось? Хід прибульців. Ух. Зі снайперської гвинтівки хтось? Чи що? Чи то вона встала? Марта, вона кличе підкріплення, зупини! Передача. Центр на зв'язку. Центр, не запізнюйтесь. Видом милувався. Що це за тварюки такі? Це ми. Принаймні були раніше гібриди винагородна, Адвента за вірну службу. А, оце вони для цього і клініки роблять. Ми всі чули ці чутки, але я не вірила, що це правда. Ніхто не вірив, але ми все змінилося. Обіцяю, якщо ми знайдемо те, що хочемо знайти. Час рухатись. Схоже, передача зайшла. Адресата транспорт Адвента скоро прибуде. Всі чули? Прикритий лівий фланг, там було написано. А можна так зробити, щоб вона не гинула? Натисніть Q та E, щоб зручніше повернути камеру. Ага. Добре. Поїхали. Дивіться в оби. Не встиг там. Бійці в режимі спостереження зроблять поодинокий постріл у першому рухі ціль, яку помітять. Ага. Активуй спостереження. Тобто, якщо в мене одна дія залишилась, зі штрафом до влучності вистріл з першого ору, який буде у полі вашого зору. Розумів. Головний вхід чистий, треба рухатись до цілі. Давай, рухайся. Воно навіть не дає рухатись туди, куди я хочу. Це по типу як навчання ще досі йде. Загроза 3. Твій вихід. Стійте, обшукайте тіло, нам зараз знадобиться взагалі все, але покваптесь. Говорять, обладнання Адвента може самознищитися. По типу давай. Приціл. Трофейний предмет.
Давай. Ага. Каже сюди рухатися. О, ось летить підкріплення. Людей трансформують в цих. Все зрозуміло. У покорних воїнів. Прибульців. От, ну це вже не люди. Клініками. Висадилось підкріплення. Вони нервують. Тепер я точно знаю, що ми їм в потрібному місці. Ага. Цього в мене спостереження поставило, він зразу зняв одненького. Чудово. Відходьте до нас. Рухаюсь, я спробую затримати ворога. А можна якось від сюжету трохи відійти від цього клятого навчання? Я якби нічого, ну... Я б такий би переграв би декілька разів. Так, а ну дай. Ти тут, я тут. Ну таке собі у тебе місце, я тобі скажу. Тим паче ти вже один постріл зробив. А туди ти не дістаєш. Давай, напевно, балуй сюди. Не йде він сюди. Тебе? Воно мені каже, типу, стріляй. Ну, якщо ти зараз промажеш, я не знаю, що зроблю. Давай в того, котрий ось тебе бачить більш всього. Ні? В того? Серйозно? Крізь машину? Та я так і знав, що ти промажеш. Що за? Рухай за дверей. Давай, рухайся. Коротше, мені зараз не... Ти повинна впоратись з протоколом безпеки дверей. Ніхто не очікував, що ми зможемо підібратися так близько. З протоколами дверей. Злом. Всі вояки здатні зламати деякі комп'ютери. Двері та інші предмети, щоб прокласти собі шлях та отримати тимчасовий бонус. Давай, зламай. Гарантовано. А, тут ще можна щось обирати. Я не знаю що. Шанс відкрити 6%. Давай це. Змінений сигнал. Вояк негайно одержить маскування, а тут вояк одержить повну невразливість на дві наступні атаки. Шанс відкрити 2%. Давай. Успіх. Відкрити двері. Good. Let's go. Хто зараз рухається? Ти? Давай. To secure the package. Починаю. Будемо сподіватися, що розвідка нас не підвела. This is the Це саме те місце. Ви впевнені? О, щет. Що це? Так. Схоже, тут панель доступу, якщо я роздивлюсь краще, то... next time. Наступний раз. Це хто? Let's get out. Давайте йти звідси. Стільки багатецько незрозумілого. Хто це? Звідки? Ну, зрозуміло, що вони їх тут
трансгенуючий. Тут навіть можна трохи вище або трохи нижче. Бійці здатні відносити з поля бою вбитих, стикаючись з кров'ю або втративши свідомість, друзі. Що мені треба зараз зробити? По типу треба підійти. Чому воно не наводиться? Так. О. Перенести ціль. Воно автоматично обирає, все зрозумів. Давай. Мережа охорони Адвента просто кипить. Підбурювач, готовий евакуювати центр зараз або ніколи. Прийнято, вирушив. Та ти серйозно? Вже 2 втратили. Ні, центр втратив гостя 1. Вам потрібно виходити звідти. Я не знаю, що він там за ватавута. Нам потрібен новий вихід, швидко. І... кинути гранату сюди. Невже як в УФО цей? Зараз зламається тут пів стіни, ана. Давай. О, та це просто кайф. В УФО те ж саме було. Відмінний план. Можна було руйнувати стіни і заходити зовсім з іншого боку. Що таке? Бійці, які приносять тіла, не можуть атакувати, але здатні користуватися укриттям та рухатися з нормальною швидкістю. Я те зрозумів. Аж туди далеко я можу? Давай. Навіть в іншу клітинку не дають натиснути. Ну я поки в захваті від гри. Мені не подобається. Хід прибульця. Вони вже тут. Зараз ще цю приб'ють. Де? Промах. На волосині. Того промазало, я бачу здалеку. Підбурювач, це небажаний гість, потрібна термінова евакуація. Витягуй нас. Терміново. Запросити евакуацію. Виберіть іконку викликати рейнджер або натисніть P, щоб вказати зону вивезення. Ага, оберіть потрібну область, де. Або... Ага, або так. Я зрозумів. Ну давай. Зробив. Що, ще раз? Треба підійти. Дай вгадаю, зараз тільки він один залишиться. Живий. Загін, що знаходиться в зоні вивезення, може задіяти відповідну здатність та залишити поле бою. Евакуація. Побачу. Ой-ой-ой. Ну, з втратами. О, це хто? Ой-ой-ой. А це хто? Серйозний спойлер.
І в УФО те ж саме було поселення в пустелі, я пам'ятаю. І звідти в них була база, де вони по всьому світу там виконували завдання. Carefully. Акуратніше, потенційно це довгі роки атрофії було б. Но не буду сперечатися. У нас ризик втрати хворого, якщо негайно не проведемо видалення. Ми готові. Good. Добре, тоді до справи. Щось треба видалити в нього. Той каже, якби нас було більше. Неймовірно. Just like 20 years Це як ago, 20 років назад. we were still calling it. Тоді ми не знали це війною. We had no idea. Ми не знали, що буде потім. Залишився відгук корі головного мозку. Добре, підготуйтесь і йти далі. Мені вдалося знайти зв'язок. Зараз буде останній надріз. Я не спеціаліст, але показники не дивно, імплантант вживлявся на все життя. Видалення імплантанту великий ризик. Відступник нікуди в нас не повинен йти. Давай, бута. Ой. Доктор, сигналу нема. Реакція зміни нормальна. Параметр стабільний. Операція завершена. Told them it would Я take говорив, more than that to що keep вас you так down. просто. З поверненням, Welcome шеф. back, Commander. Що я вас так просто не позбудусь? З поверненням, шеф. Радий бачити вас знову. В свідомості. Don't envy the headache. Вважаю, голова вас дуже болить. Still, Але доктора Тайнга звинувачити не можна, особливо якщо взяти до уваги, що ніхто досі такого не робив. Легше. Ми не до кінця з'ясували, що вони з вами зробили. Чи був проваджений глибоко. lost a lot of good soldiers Всі ці роки пошуки ми втратили багато гарних бійців. Надія знайти вас майже загасла. Я тільки з'явилася інформація, ми одразу почали діяти. Not sure what you Не знаю, що вам вдасться згадати, але багато змінилось. Ми намагались, як могли, але останні 20 років було важко без вас. Якщо захочете ознайомитись, Шень підготувала архів на вашому терміналі. Otherwise, І я на вашому місці сходив би до доктора Тайгана. Вам треба дещо дізнатися. І він пояснить explaining them than me. це краще, ніж я. It's damn Дідько, good to have you як back. добре, що ви знову з нами, шеф. Тобто вони мене рятували. Так. Тепер я хочу, щоб мене грав. Мене вже грав разово, якщо чесно. В УФО, коли я грав, там була база. Базу можна було модернізувати, базу можна було досліджувати. Але там були інопланетяни. А тут виходить, що якби інопланетяни інтегровані в людей, чи як. Я не зовсім зрозумів. Генно модифіковані, можна сказати. Дослідницький відсік. Кажуть, сюди натиснути. О, це той, хто мене врятував. Вражаючи, чи не так? Неймовірна міць, та ніякої загрози життю. Шкода, що це не можна сказати про інші технології, здобутки прибульців. Шеф. А що це таке? Доктор Річард Тайган, ведучий вчений. Я відповідаю за всі дослідження, а також за процедуру, через яку вам вдалося пройти. Ласкаво просимо в мою скромну лабораторію. Ага. Не знаю, чи повідомив вам центр, але ми дещо знайшли, поки нам виймали з вас із стазісу костюму.
Цей пристрій імплантовано прямо в плотину долю, було б обладнане ще колись Адвент. Я давно вже дізнався його пряме призначення. Втім, з часом я все вірно розберусь. З вашого дозволу, звісно. Коротше, він за імплант, каже, котрий його витащив. І ще один момент. Обладнання тут безсумнівно вражаюче, але наодинці багато чого не зробиш. Якщо вам вдасться знайти для мене додатковий персонал та ресурси, я зможу значно прискорити наші дослідження. Хай щастить, шеф. Я зрозумів. Шеф, чекаю вашого розпорядження. Готовий почати досліджувати чіп Адвента. З цілі його вивчення. Так. Вибрати нове дослідження. Технологія прибульця. Угу. Що тут написано? Зелененьким, до речі, 1 день. 3 дні. Модульна зброя. Гібридні матеріали. А ну давай це подивимось. Біотехнологія прибульця. Успішне завершення травматичних процедур по видаленню чіпа Адвента дозволить нам почати дослідження самого пристрою та мотивів, що стояли за справами ворога. А, нащо його туди цей? 1 день. А це що? Модульна зброя. Магнітні гвинтівки Адвента – надзвичайно складна зброя. Гвинтівки самознищаться, коли перший власник загине. Ого, отак навіть. Однак, провівши невелике дослідження, ми, скоріш за все, зможемо використовувати частини гвинтівки для вдосконалення нашого бойового арсеналу. Ага. Тобто вона перед цим приціл підібрала, я пам'ятаю. Гібридні матеріали. 3 дні. Заблоковано, до речі, в даний час написано. А ну що там, гібридні матеріали. Броня, в яку були одягнені, найдені нам вояки Адвента, це неймовірна суміш матеріалів. Ретельне дослідження цих матеріалів дозволить створити вдосконалення, які підуть на користь нашим бійцям. Ми 2 бійців втратили. Добре, давай оцю біотехнологію. Досліди. Шеф, ми негайно візьмемо до праці. Коли буде готовий повний звіт, я повідомлю. Тайган доведеться по цим дослідженням. Я поки не зважаю... Господи. А можна якось, не знаю, хоч трохи призупиняти текст? Я не встигаю. Зброярня. Точно, дивіться, тут база трохи інакше відображається. Це на корабель якийсь схоже. По типу база корабель. А там була база в цьому, якого? На землі. Хоча, хто знає, може тут і на землі є база. Зброярня. Давай. Шеф, Джейн Келлі зіграла ключову роль в вашому звільненні. Вона достатньо досвідчена, щоб отримати підвищення. Слід розібратися з її цими. Підвищити бійця у званні. Підвищити бійця та нагородити його особливими бойовими здібностями. Капець, я просто трохи в захваті від гри. Рейнджер, розвідник, спеціаліст, здатний використовувати індивідуальне маскування та знищувати супротивників в ближньому бою завдяки навичкам ближнього бою. Так. Вояка отримав нове звання. Нова здатність, випад. Атака мечем будь-якого супротивника в межах дальності переміщення. Ха. Мечем. Серйозно. У них там нанотехнології мечем бити. Ні, ну звісно. Відрубати голову у всіх часах було найефективніше. Може там якийсь супервдосконалений меч. Ми непогано почали. Бійці наберуться досвіду та стануть ще, я так розумію, міцніші. Нам сюди? Прийнято, Шень. Коли ми зможемо отримати цю штуку, ми вам скажемо. Тривога! Поміщене несенсоване. Шеф, дайте мені пару секунд.
Execute echelon Активувати протокол protocol. ешелон. Attention. Увага. Senior command exchange confirmed. Кодового повідомлення. Підтвердження коду. Я хотів, щоб це пройшло більш урочисто, але у нас тут з'явилось те, що. Місцеві сили ОПРУ щойно виявили цей гібридний конвектор магнітного поля, який просили знайти доктор Шейн. Вони вистежили конвой Адвента, який перевозив цю штуку, та готуються атакувати його. Якщо ми доставимо конвектор в цілісності, то це зробить як треба. І тоді заради різноманітності треба налаштувати щось там. Загін зібраний та готовий до десантування, шеф. В очікуванні вашого наказу. Зброя. Гвинтівка. Складність легко. Ха-ха. Зняти предмети, зняти всі. А я можу вас налаштувати? Чому? Можу. Я можу це зробити. Я там можу зробити, тільки нічого немає. Я зрозумів. Так. А збереження тут є. Добре, давай тоді розпочнемо. Почати завдання. Не бачу просто збереження. Щоб дуже-дуже довгу серію не робити. Полетіли. Вхідне повідомлення. Ми втратили зв'язок з силами опору в цьому сектору. Це може означати тільки одне. Вони принесли себе в жертву, щоб дати нам шанс. Треба за будь-яку ціну здобути цей спотворювач. Захопити... спотворювач. Захопити перетворювач потужності. Спотворювач прочитав. Вибачаюсь. Ліквідувати всіх ворогів. Місце в регіоні Нова Індія. Натисніть будь-яку кнопку для запуску. Давай. Коротше, якщо трохи довго вийде відос, шеф, пристрій засікли, але схоже його пошкодили. При перестрільці датчики немов сказилися. На мою думку, воно... Ось вибухне! Не знаю. Щось з ним відбулось. Шень у пошуках способу стабілізувати цю штуку. Але нам треба підібратись достатньо близько. Залишайтесь в укритті, поки ми не розберемося. Так. Я можу тут зберегтися. Так. Тоді. Я роблю збереження. Нове збереження. Роблю нове збереження. Ні. Ось так. Підтвердити. Це є. Є. Збереження є. Все добре. На цьому я завершу. Мені гра сподобалась. Дуже сподобалась. Сподобалось вам чи ні? Ну, це ви можете все показати вподобайками, коментами і підписками на канал. Ну, і в наступній серії зразу ж почнемо з бійки. Я думаю, це буде набагато краще. Дякую тобі за перегляд. До побачення.